гори, рельєф місцевості сприяв для збереження, довготривалого збереження наших бджіл. Живі бджоли, жива людина. Любимо бджоли, зберігаємо бджоли, будемо любити і зберігати людство фактично. Є, зокрема, і яфіновий мед, і інші сорта, екзотичні, унікальні медів. Цей мед збирають унікальні бджоли. Місцеві карпатські бджоли, які до цього часу тут збережені. Як і люди, бджоли на Закарпатті надзвичайно працюють. Вранці вони вилітають з вуликів, поки інші ще сплять, а повертаються, коли інші вже відпочивають. Через таку працелюбність у світі завжди існує стабільний попит на карпатську бджолу. І саме тому зараз дуже важливо зберегти породу. Гени і спадковість, і ці складні, так би мовити, коктейлі генетичні, вони не лікуються. Їх позбавитися неможливо. Гори, рельєф місцевості сприяв для збереження, довготривалого збереження наших бджіл. І впливи чужих порід бджіл все ж таки на нашу карпатську популяцію, українську карпатську популяцію, він був мінімальний. Віктор Пак постійно наголошує, не можна допускати, щоб вони схрещувалися з бджолами інших порід і таким чином гібридизувалися. Їх треба, як кажуть на Закарпатті, дуже сокотити. Зберігати їх найкраще, звичайно, на таких ізольованих точках, пасіках, які дають можливість контролювати батьківський фон, і на них не впливає нечистопородне оточення інших пасік, які можуть нести нетипові характеристики, нетипові гени. Ви розумієте? Тому треба берегти те, що ми маємо, цінувати те, що маємо, і все робити для того, щоб це, що ми маємо, цю нашу бджолу, ми не втратили і донесли до наших дітей, онуків, нащадків і сама держава Україна, щоб збагачувалася завдяки тому, що вона працює з цією бджолою, мед отримує, експортує плевматеріал і таке інше. Бо експорт бджіл у перспективі десятиліттями може приносити Закарпаттю стабільний дохід. І особливо це важливо для гірських територій. Це є з одного боку і економіка держави, і престиж держави. Престиж, що саме в Україні до цього часу, в наших українських Карпатах, реально збережена наша карпатська бджола. Тим часом екстремальна операція з заселення рою бджіл-втікачів успішно завершена. Не повірите, але ніхто не постраждав. Жодна бджола ні пасічника, ні автора влогу не вжалила. Ну все, ми цей рій зараз запропонували йому прилучитися, долучитися до сім'ї, до вулика, до тої сім'ї, яка тут у нас є. І це ми даємо можливість йому робити м'яко. Ми не струшуємо весь рій зразу в сім'ю, оскільки можуть бути часом між робочими бджолами певні конфлікти. Він буде сам проситися потихеньку, м'яко, бджілка за бджілкою, і таким чином вони мають шанс отримати нове гніздо і нову сім'ю. Не летіти десь у ліс і сире, мокре, холодне дупло освоювати зараз у цей холодний час, а попасти в комфортну, гарну хату і продовжити працювати разом з нами всіма. І ми рушаємо працювати далі. Вибираємося з лісу під Менчулом і їдемо в село Вільшани на елітну пасіку, де живуть найкращі з найкращих чистопородних бджіл типу синовир. Віктор Пап починає оглядати вулики, і спочатку його коментарі не дуже оптимістичні. Цього року пасічник не стільки радується тому, що є товарний мед, скільки тому, що бджоли не голодні. Хоча б не голодні. Але далі пасічник веселіший, бо результат роботи бджіл починає його тішити. Вже трошки виблискує мед на сотах. Це радує. Що вони не голодні, що у них набризку в вуликах, так? І бджолки гарно, акуратно працюють. Це дуже тішить. І дуже приємно дивитися, що тут є залиті вже ділянки медом. Тобто, насправді, бджоли гарно забезпечені вже кормом. Вони встигли попрацювати на славу і принести достатньо меду. Чесно кажучи,
аж око пасічника вже заскучилося бачити такі рамки зараз цього року, чесно вам кажу. Його просто нема, того меду, ніде. Як не дивно. Ну от, наступна рамка. І ми бачимо товарний мед, який фактично присутній у цьому вулику. Частину меду вже забрусом закрили зверху бджоли, нижню частину продовжують заливати. І в цій рамці вже більше 2 кілограмів меду. І здається, чи це не одна із єдинствена пасіка, де саме така ситуація зараз є, да? Що бджоли не голодні і збирають товарний мед навіть в такому тяжкому році, як зараз ця весна. У підсумку пасічник залишився задоволеним роботою елітних бджілок. З іншого боку, тут не прості сім'ї. Це відібрані елітні сім'ї, які за минулі періоди продемонстрували високі характеристики саме медової продуктивності, з-поміж інших характеристик, які ми оцінюємо. В комплексі, оцінюючи бджоліні сім'ї, ми можемо якісно виділити племінне ядро і забезпечити якраз оцей рух по спіралі з покращенням з кожним роком, виділяючи найкращу групу бджолиних сімей по батьківській лінії і підбираючи материнські сім'ї, які дають неплідних маток, вирощуємо на базі них неплідних маток. І це парування, це направлена дія, вона дає гарний, хороший результат. Селекціонуванням бджіл на Закарпатті серйозно на науковому рівні займаються понад 50 років. Але зараз, каже Віктор Пап, цій справі бракує системності і державної підтримки. Ця робота реально мала би виконуватися в кожному районі цієї нашої області. І таких пасік, чистопородних, ізольованих в горах, нам потрібно в Закарпатській області як мінімум 10, а то і 15, щоб було. Ще б трошечки нам допомоги від держави. Станом на зараз, ну, переважна більшість робіт виконується все ж таки приватним характером, завдяки приватній ініціативі окремих пасічників, які віддають, скажімо, зароблені собою гроші на те, щоб все ж таки бджоли наші зберігалися, щоб ці програми селекційні в ізольованих облітниках виконувалися. І я надіюся, що таких людей у нас буде і надалі багато в Закарпатській області. А тим часом на пасіці у Вільшанах робота ще не завершена. Адже потрібно підселити привезені з рівнин маточники у ті бджолині сім'ї, які не мають своїх королев. Зараз ми бачимо, що окремі бджілки починають тріпаніти крильцятами, так? Вони такі мляві і малоактивні, фактично. Це є одним із признаків того, що у нуклеусі нашому може не бути королеви. Ми зараз в цей нуклеус даємо резервну маточку, яку ми привезли у вигляді маточника, так? Це 9-та група генологічна. От, бачите, загуділи ще більше наші бджілки, ще зашуміли. Вони дають нам сигнал звуковий про те, що в них немає їхньої мамочки, королеви. Буквально на протязі однієї доби з цього маточника народиться молоденька маточка, так? Яка зразу потрапляє у хороше оточення наших бджіл. Тому що в цьому нуклеусі є достатньо бджіл, є корма, пилочок бачимо в сотах, і вона зможе піти на парування з нашими трутнями, які буквально таки масово вилітають зараз з батьківських сімей. Працюючи з Віктором Папом цілий день, ми десяток разів почули від нього слова «любов» і «любити». Очевидно, що для нього робота з бджолами – це справжня сродна праця, яка робить людину щасливою. Все, що ми робимо, ми повинні все ж таки робити з любов'ю до бджоли, щоб її не втратити, щоб вона, перш за все, жити залишилася. Бо можна вижити, умовно кажучи, з бджіл останнє, і вони загинуть, або гібридизувати, або якісь робити рухи, які дають можливість більше заробляти, але в той же час можуть призвести до втрати бджоли. Тобто пріоритет – це життя бджіл, любов до бджіл. Живі бджоли – жива людина. Любимо бджоли, зберігаємо бджоли, будемо любити і зберігати людство фактично. І ми забезпечуємо життя людства, забезпечуючи життя бджіл. Дуже тісний і дуже такий явний фактичний зв'язок тут є. На завершенні нашої експедиції Віктор Пап повідомив гарну новину.
Скоро про унікальність карпатських бджіл і особливу цінність закарпатського меду дізнається вся країна. Адже триває робота над присвоєнням йому статусу географічного зазначення. А це означає, що меду з такими унікальними характеристиками не виробляють більше ніде в світі. Тільки на Закарпатті. Це дуже правильна справа, яку започаткувала наша спілка пасічників «Срібний край», дає можливість все ж таки цей бренд географічного зазначення використати для популяризації з одного боку самого меду, унікально, оригінально, з іншого боку привернути увагу до карпатських бджіл, до наших бджіл, до того, що їх потрібно зберігати і надалі, що ця тема дуже важлива і вона не може просто так, ну, умовно кажучи, відійти десь на якийсь повторний вторинний план. Це дуже важлива справа, коли, умовно кажучи, географічне зазначення меду, зокрема, буде допомагати самим бджолам. Самим бджолам і вже, відповідно, пасічникам, людям, всім нам краще виживати і бути більш успішними і мати майбутнє, що саме важливе. Зараз у Віктора Папа є 14 пасік у Хуському, Тячівському і Міжгірському районі. Ми за один день встигли побувати на трьох. І хоча не спробували травневого меду, бо його немає, зате переконалися, що з бджолами все гаразд. Карпатські бджоли працюють, значить мед буде. Якщо вам сподобалось це відео, ви знаєте, що робити. Натискайте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Ага, і купуйте закарпатський мед, допоможіть карпатським бджолам.